Коротше, хлопці, всім привіт. Не знаю, як там переключити цю камеру. Зараз я попробую так. Всім привіт. От, значить, що в нас? У нас сьогодні гаражний треш. Я просто не міг це зняти, я не міг це, з цього втриматися. Коротше, машина. Hyundai Таракан 2002 року, дизель. Значить, заїхала машина з жалобою, значить, це постійний клієнт. От, вже років зо два, мабуть. Заїхала з жалобою, що виганяє антифріз. Якби подумали, постояли, що прокладка, ГБЦ. Все, рішили знімати. Окей, знімаємо. Я такого ще не бачив. Чесно, зараз я от вам покажу на ГБЦ. Коротше, ви щоб розуміли, до цього предісторія яка автомобіля мінялась, головка ГБЦ, прокладка, верніше, ГБЦ мінялась. Не головка, а прокладка. Ось. І вона мінялась десь, я знаю, може років 2-2,5. Саме смішне, що воно їздило. Я не знаю як, але воно їздило. Тепер дивимося. Так, буде вам видно, не буде? Хлопці. Віктор Рейнс. Герметик. Реально герметик. О, бачите, оце тефлонове покриття, воно просто лущиться. Тефлонове покриття. А ось цей герметик, він не лущиться, він тягнеться. Де? Ось зараз. Коротше, влупили прокладку на герметик. Зараз я ще тут вам постараюсь показати. Ось його сліди. Так, погано видно. Зараз ми тут лампу поставимо нашу. Отак повинно класно бути видно. Дивіться. Це герметик. Оце все, це все герметик. Бачите? Дивіться. Дивіться. Чого воно так відсвічує? Зараз без лампи попробуємо. Ось це п'ятно, це все герметник, бачите? Це капець. Я не знаю як. Я вам серйозно, навіть ось видно кусок герметика засох, що зараз вам покажу. Так, де? Камера є? Дивіться. Це реально, герметик. Реально герметик, і це Віктор Рейнс, всім знайомий. Дивіться. Він реально м'який. Зараз я... Опа. Я не знаю, як воно їздило, але воно реально їздило. Так, де це? Зараз я його сюди кину. Дивіться, воно не сухе. Щоб ви бачили, що я його хочу а воно тягнеться, бачите, дивіться. Воно піднімається. Коротше, друзі, слідкуйте за своїми автомобілями і слідкуйте, що на них роблять, бо можуть вам наробити такого, що потім на голову не налізе. А в принципі все. Всім добра.